Відправ смс-повідомлення на цей номер та безкоштовно отримай автомобіль, квартиру або інший приз. Саме так найчастіше починаються схеми смс-шахраїв. Головне, щоб текст був заманливий і штовхав на необдумані та швидкі рішення. Шахрайські схеми з смс існують і в мережі інтернет. Віктор просто хотів добре провести час вдома за переглядом цікавого кіно. Знайшов на інтернет-сайті потрібний фільм, вирішив завантажити. Прилетает такая табличка и напишет: введите свой номер телефона, дабы подтвердить, что вы не являетесь роботом. Ну, я отправил код на номер, который был там указан. Мне пришла смс-ка о том, что вы действительно хотите получить код. Я отправил опять смс-ку. Говорю, да. Мне опять моментально приходит смс-ка о том, чтобы если вы действительно хотите получить код для скачивания, вам необходимо отправить смс-ку со словом «код». В итоге, говоря, мне приходит код смс-кой, я вставляю в код, там окошко такое выскочило, я скачиваю фильм на хорошей скорости, а в итоге, говоря, когда я скачал, я открываю файл, а там вообще даже не фильм, он какой-то документальный и качество очень паршивое. В результаті з мобільного рахунку Віктора зникло 100 гривень. І кіно не подивився, і гроші втратив. Таких випадків в Україні десятки тисяч. Така ситуація дуже несприятлива для мобільних операторів, тому вони офіційно попереджають користувачів зв'язку про діяльність шахрайських схем. Так зі світу по ниці шахраї заробляють мільйонні гонорари. Чи потрапляли херсонці у ТНЕ та СМС-шахраїв, ми запитали у пересічних городян. Тут приходять наразі від мобільних операторів, там учасники акції, там отправити такі-то СМС, такі-то номера, ну ніколи не участвував. Почему? Не знаю, не бачу необходимости. Може, не такий удачливий, щоб виграти щось. Приходили всякі, позвоніть туди, це ж просто спам. Ну, слава Богу, я не відправляв смс, до мене доходило, як-то, що так робити не можна. В основному розводять вже людей, які постарше. Це типічний принцип однокласників. Хочеш що, відправ смс-ку. Не тільки смс, а також і писем щастя, як їх називають. Відправ там 100 рублей, отримаєш, блін, гори золота. Не раз это бывало, приходит регулярно, я не знаю, где мой номер они берут, но, как правило, раза два в неделю вот такая фишка приходит. Начиная от того же МТС, как бы все официально, заканчивается непонятными какими-то номерами, акциями от воли и, блин, ну я же говорю, просто какими-то обыкновенными лохотронами. Предлагали машину, по-моему, от МТС. Ну, я особо не читаю такие сообщення, тому одразу удаляю. Время таке, не знаю, я не довіряю особо. На відміну від інших, Єгор в силу свого віку не розглядів шахрайство у звичайному смс, яке повідомляло йому про те, що він начебто виграв автомобіль. Ми приходили смс, там відправ номер, я відправляла, мені знімала гроші, але нічого не присилала другого. Один раз відправила, потім вже не відправляла ніколи. Найчастіше жертвами інтернет та смс-шахраїв стають люди похилого віку та школярі. Через необізнаність вони є найуразливішою ланкою суспільства у таких випадках. В будь-якому разі радимо вам бути обережними та пильними. Так, якщо вам надійшло смс-повідомлення із акцією, зателефонуйте у центр підтримки вашого мобільного оператора, аби впевнитись, чи дійсна вона. Пам'ятайте народне прислів'я – не все те золото, що блищить. Зараз Атрян, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».